там скільки годин? 10 годин. А? 10. 9. 10, да. 9 чи 10? 10. 10? Да. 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 Ой, не чує баба. 10. 9. Ні, 10. 10. Да. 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 10. 10. Алло. 10! 9! Ні, 10! Ой. Перезвони ще раз! Без 29! 10! Ой, баба не... 10! Баба не чує, глухає в тетері. Я вже понял. Ну так, а скільки? Без 10! 10! 9, да. Ні, 10. 10. Да. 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 Рівно 10. Без 20. Без 20, 10. Да. Ой, спасибо. До побачення, спокійної ночі вам. Без 20, 10, да. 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 Ну, спасибо. До свидания.